Це Олександра Макогон. На громадський бюджет озеленення вона подала три проєкти. Два з них, які стосуються облаштування дитячих майданчиків на Лебединці та у парку Шевченка, відхилили. Члени громадського бюджету керувалися тим, що ідеї не відповідають концепції озеленення. Натомість авторка проєкту каже, положенням такі проєкти не заборонені. Прописано, що є проєкти з благоустроєм зелених міських просторів на територіях загального користування, які містять витрати на облаштування об'єктів та елементів благоустрою, а саме лави для відпочинку, дитячі та спортивні майданчики та їх елементи. Якби цього не було, я б не подавала би цей проєкт саме на бюджет озеленення. Оскільки це допускалося, тому я його подала. Тут у нас два варіанти. Або ми цьогоріч приймаємо всі ці проекти в тому вигляді, як вони є, або ми вносимо зміни в середнє положення. Я пропоную цього року залишити так, як є, крім тих проєктів, які нам рвуть юридичну сторону. І на майбутнє, найближчим часом, сісти нам всім разом для того, аби випрацювати. А це Юлія Фещенко. Її проєкт стосується створення системи збору та компостування відходів деревини. До голосування його не допустили через те, що проєкт передбачає купівлю подрібнювача та компостних ящиків. У мене питання таке, якщо, наприклад, в проєктах використовують ліхтарі, там економні лампи, чому не можна ті самі лавочки, чому не можна так само на ОСББ, навіть якщо ми виграємо цей проєкт, чому ми не можемо отримати цей подрібнювач? Немає юридичного механізму купити товари і передати на ОСББ собі господарювання іншим. У нас є в Тресі зелене господарство, є в інших організаціях, які дробілки, які можна успішно раз в два роки наняти і перебити щиту і на тому поставити крапку. Загалом до голосування в рамках громадського бюджету озеленення не допустили 8 проєктів. Остаточне рішення по цих ідеях члени координаційного комітету мають прийняти завтра. Щодо самого голосування, то триватиме воно з 10 по 24 грудня. На реалізацію проєктів переможців у 2022 році з міського бюджету передбачили 3 мільйони гривень. Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.